Об'єднати зусилля заради розвитку на Прикарпатті представники бізнесу, влади та церкви говорили про шляхи та можливості корисної співпраці. Що ж таке соціальна кооперація та для чого вона потрібна? Дивіться у сюжеті Ірини Владики. Міжрегіональний форум під назвою «Кооперація. Інструмент наступу» відбувся у Коломиї. Франківщина, розповідають організатори, має столітній досвід розвитку таких проєктів. Тож важливо, кажуть, аби і нині громади та бізнес продовжували співпрацювати, а не конкурувати. Українська греко-католицька церква, вона розпочала ще 1871 році розвивати кооперативи на парохіях та громадах. Чому? З простої причини. Треба було відродити український народ. І єдиний шлях відродити народ – це нашукати зовнішньої допомоги, інвесторів, а розкрити потенціал свого народу внутрішньо у громадах, у родинах. І таким чином розпочалася кооперативна акція на Західній Україні, яка досягла знаменитих світових результатів. На Прикарпатті вже є приклади ефективної кооперації. Понад півсотні інвесторів об'єднались, аби не лише стимулювати Прикарпаттю продавати продукцію, вирощену у власних садах, а й за виручені кошти реалізовувати соціальні проекти. Один з прикладів – це є цього року, після закінчення навчального року, 7 кращих учнів, які здобули найбільшу кількість балів по ЗНО, отримали премію по 10 тисяч. А також один гарний проект – це на початку навчального року вже в університеті педагогічному імені Стефаника. Один студент виграв премію теж 10 тисяч по найбільшій кількості балів, коли він поступав до того вузу. Спільні зусилля соціально-відповідального бізнесу, громадських активістів, влади та церкви підсумовують учасники форуму запорука сталого розвитку будь-якої громади.